Братішки, не знаю, чи мене нормально чути, чи ні. Зараз я знаходжуся на першій школі і записую для вас відос. Хочу вам сказати одне, що з 1-го числа, з 1-го серпня я вже буду жити у Львові, і влоги будуть виходити що пару днів, що 3-4 дні. Зараз я поки в Мостиськах. Я собі знайшов нову команду. В мене з'явилася нова команда. Вона називається Сокіл Золочів. Так що ми тепер з вами будемо їздити на виїзди. Я надіюся, що ви мене зрозуміли, що ви завжди зі мною, що ви мене підтримуєте. Будете завжди дивитися мій YouTube канал. А хто не підписаний на мій Instagram, підпишіться. Хто не підписаний, давайте підписуємося. Там я буду знімати офігенні відоси, вайни, пранки і так далі. Головне все, щоб я тільки назад вернувся у Львів. Так що я надіюся на вашу підтримку. Вона в мене завжди з вас була. Хто ставить лайки, молодці, хто ставить дізлайки. Ви мене підштовхуєте на те, щоб зробити ще кращий контент. Я стараюся для вас, а ви дивіться влог зараз далі. Братішки, всім привітулі! Сьогодні 12 число, 12 липня, і сьогодні Петра і Павла. Всіх Павлів, Петрів, Павловичів, Петровичів, всіх вітаю вас. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вас в житті все вийшло, щоб здійснювалися всі ваші мрії, які ви собі забажали. А я чекаю зараз Натасіка, і він же якраз під'їжджає. Привіт! Він же якраз під'їжджає за мною. Їде щось відвозити. Я ж знімаю на скритий камінь. Баняк! Баняк! Що тільки до Таська нема? Честь! Дякую, бросик, дякую. Що там, куди ми їдемо? В Європу? До Мішані. Я думав, що, блядь, десь в Польщу якусь, в Голландію. Можна? Що тут ремонти ззаді? Дивіться, який в Тасіка ремонт. Кочка, бачите, та старовинна. Коротше, ми їдемо зараз до Мішані. Тасік це все буде вигружати. Хочу ще з вами поділитися такою ситуацією, яка склалася вчора. Ми вчора грали в футбол, я не знімав через те, що в мене був дуже сильний настрой. Ми грали вчора в Золочеві проти Самбура. І ми виграли 1-0. Дивіться, як вони ще раз карали. Бачите, от спереду є така засохла кров, і тут буде синяк. Коротше, мене підбили вчора чуть-чуть. Замість того, щоб тип, коротше, вдарив м'яч, він вдарив мені, блядь, в голову, в черешню. То взагалі, я кажу, потім встаю до нього, кажу, що, блядь, кадр ахуєл, що, блядь. Він так сказав, мені така кров, суддя підбиває, блядь. Заміну виш? Ні, я такий кажу, ні. А ще яка суть була в тому всьому? Коротше, я встаю, кажу, та я тільки в понеділок зуб за 500 гривень зробив, всі починають лахати. Коротше, Тасік зараз буде відвозити цю бочечку. І ми, коротше, з вами побачимося вже пізніше. Правда, Тасік? Да. Братішки, хочу вам підігнати офігенну тему. Тасік має дуже багато футболок, от таких. Білих, темних, бачите, з таким буйволом. Коротше, ці футболки краснодарські. Ця футбольна команда така є. Тасік продає їх, різні розміри. Хто хоче бігати, хто хоче ходити в них в повсякденному житті і так далі. Пишіть до мене знизу. Або просто пишіть приват в інстаграмі і все. Замовляйте свої футболочки і носіть на здоров'я. А тут вийшов Мішаня. Мішаня, привіт! Коротше, зараз буде така бочечка залітати. Куди? Мішань, де вона до має? Реставрації і після. Так, зніми яка до реставрації і після. Та ти трав. Та їй, блядь, 700 років, нах. Ні, не пізна. Як ви думаєте, їй пізда чи ні? Маш тут є зазуплення. Я думаю, що взагалі вафлі артель. Нас не є засмолено, було. Засмолено. А ні, є трошечки смоли, якщо чесно. Що вони з тими бочками роблять? Коротше, от дивіться, який тут краєвид. Ми стоїмо якраз на горі в Мостиськах. Там церква, там будинки, там десь святий живе. Даніла, Федя, Ганік. Машиночки їздять, бачите, все чітко.
зараз то Мішаня буде забирати. Давай! Давай допомагаємо йому і все, і петляємо. А ти, Мішаня, куди? В село їдеш? Так, я мушу їхати в село. Я мушу їхати в село, їбать. Дивіться, як Тасик працював. Тасик, покажи свою. Та покажи, блядь! Тасик не хоче показувати в нього. Тасик переробився сильно. Ото, щоб ви бачили, трудовий мозоль. Пацан перший раз за 25 років поїхав в село. Що ти там робив, Тасик? Яке в село поїхав? Що робив? Ти що ти там робив в селі? Перший раз. Я весь час працюю. Коротше, перший раз грабав якусь траву чужу. І зразу перший раз замотив свій мозоль. Це, коротше, капець. Так що ми зараз будемо цю бочку заносити. Братішки, все. З вас лайкоси, з нас контент. І ми полетіли далі. Зараз ми з вами будемо смакувати вино, яке замутив Мішаня. Дивіться, скільки в нього тут вина. Я чую... То ще не вино? Я чую, що то буде скоро піздець. Мішаня на себе не капне, бля, в нього це хуй випере. Так. Ну, ну таке смачне. Зараз, зараз я вам покажу. Так, давай знімемо. Дивіться, яке воно є. Це запах є. Зараз... Я ну що не має гратися. Ну таке солодке ще зараз. З того буде вино. Ну що має перекиснути, цукор трошки буде менше солодкий. Того маєш бочку. Та що то пластмаса? Пластмаса то не той двіжко. Ну тяне. Та ніхуя, то на хуйову пластмасу. Я бачу, що стекло хуяре. Але воно смачне. Пробуй. А то не є вино ще. То не вино, то така настоєчка ще поки, ні? Так. Але воно файне, смачне таке. Пам'ятаю, як ми там того року Мішані пили. Ну таке солодке, блядь, було. Я випив пару стаканчиків. Я такий штабель був, що це було взагалі капець. Серйозно вам кажу. Зараз ми з Тасиком поїдемо в АТБ, я свій куплю гаражик і потім ще доправлю одним гаражиком і ще одним. Коротше, сьогодні хочу напитися трошки. Так, підписчики. Ми вже з Тасиком вийшли з АТБ. Як бачите, ззаді АТБ. Так, зараз я вам покажу, що ми купили. Ми, коротше, купили гараж. Купили такий, типа сідер. Так, купили ззаді квас. Виключи, не можете. Нічого. Авторські права. Сухарики. Такий сир. А Тасик собі взяв квас. Щоб мостиська поліція знала, Тасик за рулем не п'є. Відповідаю вам. Я і так не п'ю. Бачите? Квас. Простий, безалкогольний. Так що все, ми їдемо зараз з Таськом в центр, я буду собі зараз підпивати легенько. Ну і коротше, ви поняли, що сьогодні Петра і Павла, я сьогодні буду що? Підпивати. Ми з Васильовичем вже опинилися в центрі. Я, як завжди, п'ю своє офігенне. Типа пивко, але це гараж. Залітає, як має бути, після вчорашньої гри. Вчора настільки була дуже важка гра, що це було вже капець. Важка. Я тобі базарю, дядя. Ти скажи, після гри що було? Так? Після гри я трошечки випив собі пиво, з Леськом погуляли по центру і все. А, всім тим, хто ще не знає, я буду тепер жити на квартирі з Лесиком. Лесик, верніше, буде зі мною жити на квартирі. Там буде двіж, ми собі купляємо кальян. Всі пацани, рахуйте, з команди будуть в нас на квартирі, так що влоги почнуться. Такі цікаві, що ви навіть не можете собі уявити. А ще як приїде оцей чоловік в білій футболості, це буде просто рознос-піздець, я вам серйозно кажу. Ми зараз чекаємо на свято, святий приїжджає, і ми будемо щось, коротше, чудити, будемо щось мутити, торчати, коротше. Братішки, у мене почався святковий настрій. Я вже п'ю четверте пиво, мене вже вишитало трошечки. Тут пацани чекають. А що? Треба. Чого ще? Це привезли їх тут сам? Юра! Я знаю, що він ніколи не хоче зніматися, але я його сьогодні знімлю. І він знову вертається від камери. Добре, Тасік, бос, відкрий мені пиво, будь ласка. Будь ласка. Та відкрий, Тасік. Коротше, добре, ми зараз щось придумаємо, посиділи ми в піцерії. День народження, фотки, як дитячі дитячі. Морозова піца. Все, добраніч. Коротше, з'їли піци, випили пива, я випив пива. Вони всі, було, та, як а вони віддихали. Ну і коротше, я не знаю, що ми зараз будемо робити, але щось ми будемо робити, так що побачимося вже з вами. Цьому влог підходить до завершення. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за те, що ви зі мною. За те, що підтримуєте мене. Я стараюся для вас. Чекайте нових відосів.
З вами був я, Паша Красний. Всім пока!